Коли ми були на виборах, ми всі казали громадянам України, що ми йдемо в парламент, щоб захищати державні інтереси, що ми будемо працювати виключно на державу Україну, на відміну від минулої влади. Зараз ми можемо продемонструвати це. Продемонструвати абсолютно конкретно. Зараз від того, чи проголосуємо ми за цей законопроєкт, залежить, чи піде більше 50 мільярдів гривень в державний бюджет. Хіба це не те, що ми можемо показати всім українцям, що ми працюємо на цю державу? Зараз цей законопроєкт, голосування за цей законопроєкт показує насправді, на чиїй стороні кожен в цій сесійній залі. Чи він сюди справді прийшов захищати державу Україна? Чи він просто цинічний? Він це говорить на ефірах, а насправді виступає тут адвокатом мафії. Розраховує на якісь комісійні, після того, як мафія зможе в майбутньому розблокувати і зняти арешти з цих коштів. Ми не повинні цього допустити. Наше пряме завдання, наша відповідальність перед українцями – зараз конкретно показати і зробити, щоб 50 мільярдів пішло в державний бюджет. Знаєте, в цій країні за останні роки тисячі людей віддали своє життя за цю країну. Віддали своє життя. Це означає, що їхні діти залишилися без батьків. Розумієте, діти загиблих на Майдані, діти загиблих на фронті вже ніколи не матимуть батька. Ви розумієте, яка це жертва? І що цей зал не може зробити маленьке порівнюючи з цим? Дуже маленьке. Справу, але дуже потрібно Україні. 50 мільярдів гривень – державний бюджет. І я вам хочу сказати всім тим, хто каже, що це не європейський шлях, хто говорить, що це не конституційно. Я хочу що сказати, що Україна ратифікувала статтю 54 Конвенції ООН проти корупції, де прямо вказано, що право держав створювати законодавчу можливість конфіскації придбаного в результаті злочину майна без винесення вироку в рамках кримінального провадження у справах. Ця конвенція була ратифікована ще у 2006 році. А що значить ратифікована? Це значить, що вона пройшла узгодження на конституційність в цій країні, тобто в Україні. Це абсолютно українська норма. І знов-таки ми дуже зменшили поле застосування цього закону. Щоб не було звинувачень в рейдерстві, підприємств, майна, все це обмежено тільки коштами на рахунках банку. Коштами по найбільш брудних корупційних схемах, яких вдалося зловити. І це чимало, 2 мільярди доларів, які дуже потрібні цій країні. Я всіх дуже прошу, будьте патріотами цієї країни. Слава Україні!